Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Дорогі брати і сестри, доброго ранку. In questa catechesi voglio parlare sul tema missionari di speranza oggi. У цій катехезі я хочу поговорити про місіонерів надії сьогодення. All'inizio del mese di ottobre che nella chiesa è dedicato in modo particolare alla missione. Тішуся, що маю нагоду робити це в жовтні, які церква присвятила зокрема місіям. Бо навіть у день святого Франциска Асійського, який був великим місіонером надії. In effetti il cristiano non è un profeta di sventura. Християни не пророкують цьому світові нещастя. Capito questo? Noi non siamo profeti di sventura. Ми не пророки нещастя. Суть того, що ми проголошуємо, аж ніяк не про нещастя. Навпаки, це Ісус, який вмер через любов і як Бог воскрес Великоднього ранку. В цьому ядро християнської віри. Якби Євангелія зупинилася на похованні Ісуса, ця історія додалась би до численних біографій героїчних осіб, які віддали життя за ідеал. Тоді б Євангеліє стало виховною книжкою, навіть розрадою, але не проголошенням надії. Це Євангеліє не завершується подіями Великої П'ятниці. Вони сягають далі. І саме цей фрагмент перетворює наше життя. Учні Ісуса були вбиті горем у ту суботу після Його розп'яття. Камінь, яким привалили вихід з гробниці, начебто придушив і ті захопливі роки, які вони провели з учителем з Назарета. Здавалося, що все скінчилося, а дехто, розчарований і наляканий, вже полишив Єрусалим. Але Ісус воскрес! Цей несподіваний факт перевернув геть усе в умах і серцях учнів. Тому що Ісус воскрес не тільки для себе, ніби Його воскресіння було якоюсь прерогативою, винагородою за ревність. Підносячись до Отця, Він хоче, щоб Його воскресіння досягло кожної людини. І трашіні in alto ogni creatura. Вивищило кожне творіння. А в день П'ятидесятниці, натхнені Святим Духом, учні змінюються. Non avranno solamente una bella. Вони не просто отримають добру новину, якою можуть поділитися з кожним. Тепер вони відрізняються від себе вчорашніх. Бо ж народилися до нового життя. Воскресіння Ісуса перетворює нас силою Святого Духа. Ісус живе, живе серед нас, живе і має силу змінювати. Come bello pensare che si è annunciatore della resurrezione di Gesù. Як же прекрасно думати, що ти провіщаєш воскресіння Ісуса не тільки словами, а й вчинками, життєвим свідченням. Gesù non vuole discepoli capaci solo di ripetere formule imparate a memoria. Ісус не хоче, аби учні були здатні лише повторювати формули, вивчені на пам'ять. Він хоче свідків, людей, які поширюють надію, приязних, усміхнених, сповнених любові. Soprattutto di amare. Perché la forza della risurrezione. Перш за все, любові, бо сила воскресіння робить християн спроможними любити, навіть коли любов, здається, втратила сенс. Існує щось більше, що наповнює християнську екзистенцію, і це неможливо пояснити просто силою духу
або великим оптимізмом. Віра, наша надія – це не тільки оптимізм, це щось значно більше. Так неначе голову кожної віруючої людини захищає окраєць неба. Як це чудово! Ми, люди з окрайцями неба над головами. І в нас завжди є супутник, про якого хтось може навіть не здогадуватися. Тож завдання християн у цьому світі – відкрити простір для спасіння, подібно до регенераційних клітин, здатних повернути лімфі те, що здавалося втраченим назавжди. Коли небо вкрите хмарами – це благословенна нагода для тих, хто вміє розповісти про сонце. Тому істинний християнин не ниє і не гнівається. Ma convinto per la forza della resurrezione che nessun male è infinito. Він силою воскресіння переконаний, що жодна біда не безконечна, жодна ніч не безкрайня, жодна людина не безумовно пропаща, жодна ненависть не може пересилити любові. Certo, qualche volta i discepoli pagheranno a caro prezzo questa speranza. Звісно, іноді учням доводиться сплачувати високу ціну за надію, яку їм дав Ісус. Пригадаємо багатьох християн, які не покинули свого народу, коли настав час переслідування. Sono rimasti lì dove si era incerti anche nel domani. Вони залишилися там, де не мали жодної певності щодо майбутнього. Де не могли складати ніяких планів, але надіялися на Бога. Пригадаймо наших близькосхідних братів і сестер, які свідчать надію і жертвують життям за це свідчення. Questi sono veri cristiani. Це істинні християни. Portano il cielo nel cuore. Вони несуть небо в серце, дивляться вперед, завжди вперед. Chi ha avuto la grazia di abbracciare la resurrezione di Gesù può ancora sperare nell'inesperato. Ті, хто мав благодать прийняти воскресіння Ісуса Христа, можуть надіятися на несподіване. Досвід вірних Христові мучеників усіх часів доводить, що несправедливість – це не останнє слово в житті. У воскреслому Христі ми можемо далі надіятися. Чоловіки і жінки, які бачать мету, стійкіші за інших у часи нещастя. Але той, хто має на своєму боці Христа, насправді нічого не боїться. І тому християни, справжні християни, ніколи не бувають легкими у стосунках з іншими людьми. Їхню м'якість не треба плутати з почуттям непевненості та покори. Святий Павло спонукує Тимофія страждати за Євангеліє, кажучи, «Бог дав нам не духа страху, а сили, любові і поміркованості». Падаючи, вони завжди підводяться. Карі фрателі і сорелле, ось тому, дорогі брати і сестри, християнин – це місіонер надії. Не через свої заслуги, а завдяки Ісусові. Пшеничне зерно, яке впало на землю, померло та принесло рясні плоди. Грацію.